Вельмишановні українці, дорогі колеги, представники засобів масової інформації. Вчора представники партії простих людей доповідали вам про хід нашої важкої, але відповідальної боротьби в частині захисту прав мешканців Переяслава-Хмельницького. Ви знаєте, що один із мешканців Донецька, змовившись з місцевою владою, почав, по суті, геноцид, екологічний геноцид над жителями Переяслава. Наша політична сила, яка захищала інтереси простих людей навпроти Кабінету міністрів України і домоглася через розбудову і боротьбу Майдану простих людей відставки прем'єр-міністра України, такий Майдан перенесла, транспортувала сьогодні до Переяслава. Я хочу сказати, що ми маємо вже перші результати, ми маємо чітку тверду позицію обласної адміністрації, керівництва країни у тому, щоб захистити цих знедолених, простих, звичайних громадян від екологічного лиха. Адже діяльність одного з підприємств Переяславщини унеможливлює життєдіяльність простого люду там. Друга важлива складова нашої боротьби сьогодні – це все-таки встановлення після відставки прем'єра Яценюка і Кабінету міністрів Арсенія Петровича справедливості в питаннях розслідування діяльності його уряду. Я особисто і члени моєї команди вважають неприпустимим будь-які відставки, будь-які пенсії високопосадових осіб, чиновників, прем'єрів, міністрів і президентів без детального розслідування їх діяльності. Ми повинні покінчити практику відправляння на пенсію, на незаслужений відпочинок окремих політиків і чиновників без оцінки їх діяльності з боку народу України, парламенту і, звичайно ж, і передусім Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ. Так вам відомо, що рік тому я і пан Гордієнко, начальник Державної фінансової інспекції, направили до Генеральної прокуратури біля 3000 заяв про порушення чинного законодавства, розкрадання коштів, нецільове використання коштів і порушення взагалі норм діяльності чиновників з боку команди прем'єра Яценюка. Я вважаю, що ми маємо закінчити цю справу і дати їй правову оцінку. Сьогодні у Генеральній прокуратурі України знаходиться 2073 кримінальних провадження по фактам розкрадання державних коштів на суму близько 7 мільярдів гривень. Ви знаєте так само, що після цих гучних заяв і надзвичайно серйозної нашої боротьби з паном Гордієнком проти режиму і мафії Яценюка, його було відставлено з посади. Проте ми не склали руки і виграли всі без винятку суди, і відповідно до судових рішень Микола Гордієнко має бути поновлений на своїй посаді. Проте команді Арсенія Петровича, а тепер і команді окремих інших політичних сил з Арсенієм Петровичем, неписаний закон. І вони пішли надзвичайно оригінальним шляхом. Вони ліквідували такий орган і, відповідно, унеможливили поновлення пана Гордієнка на своїй посаді. Однак ми так само не складаємо руки і будемо далі боротися за справедливість у цій країні. І ми подали, звернулися до суду з вимогою зупинити це абсолютно несправедливе протизаконне рішення Кабінету міністрів України. Я розумію, що і нинішньому прем'єр-міністру України, міністрам, шайці, яка привела до влади новий вже антисоціальний уряд, дуже вигідно мати підконтрольну фінансову інспекцію, яка б давала їм оцінки відповідно до їх побажань. Проте, дорогі чиновники, так не буде. Ми виграємо і ці суди, і завтра маємо перше засідання, на яке я запрошую засоби масової інформації. Ми будемо повідомляти український народ про перебіг цієї судової боротьби. І не маю жодного сумніву, що так само, як ми перемогли режим Яценюка, добившись його відставки, так само, як ми перемагаємо тих, хто заносить руку і влаштовує геноцид над простими людьми по всій країні. Ми і цього разу обов'язково переможемо. Слава Україні! І звертаюся до вас з проханням, вмолянням про підтримку і консолідацію. Хочу зазначити, що тільки об'єднавшись
клас простих людей, який має кинути виклик цій новоявленій буржуазії, олігархії в нашій країні, може в цій країні навести порядок. Тільки ми разом з вами, перемагаючи зараз і отримавши перемогу на наступних виборах, зможемо навести порядок у цій країні. Будь-який інший розвиток ситуації призведе країну до знищення, призведе до подальшого зубожіння простих українських громадян і, звичайно ж, призведе до того, що наші олігархи будуть продовжувати багатіти. Це не вірний курс. Вірний курс – це реанімація нашої країни і боротьба за права простих, звичайних громадян. До цієї боротьби я вас закликаю і вмоляю вас консолідуватися. Слава Україні!